Усім доброго раночку. Знову вітаємо вас у нашій ранковій студії. Сподіваємося, ви вже давно прокинулися і готові з нами заряджатися протягом цього дня. І ви знаєте, сьогодні Максиму просто дуже везе в другій половині нашого ефіру. У нього в студії приходять одні дівчата. Так. І сьогодні до нас завітала Анна Гресь, актриса. І, звісно, ми хочемо привітати тебе сьогодні таким цікавим днем, Максим. Так, друзі, важливо розуміти, доброго ранку. Ми тебе дуже чекали. Всім дивись. Привіт. Букет, як тобі, красивий? Дуже красивий. Сивий. Правильно, відповідь зараховується. Я робив це власними руками. Ми до твого приходу готувалися. Так, це тебе з ним блондинок. Дякую. Талановита людина, талановита у всьому, навіть у створенні букетів. Ми старалися усі. Максим друзі. Так старався. Ой, старався. Його поставили 7. Він не дуже зрадів, але твій комплімент, я бачу, що він так аж розправився. Ми сюди його поставимо. Так, мені поставили 7, але після того, як ми вийшли на коротеньку. Я даю 12. О, давай 5. Ви можете бути директором Максима школи. Так. Ань, ну давай почнемо з головного. Як почалася акторська кар'єра і як Аня Грейс потрапила в гумор? Через ліжко. Клас, я тест! Ну, у кожному жарті є доля жарту. Річ у тому, що я закохалася у Романа Грищука з першого погляду, а потім вже дізналася, що він голова студради, а потім дізналася, що він капітан команди КВН факультетської на той час. От, а потім якось так закрутилося, він мене запросив до своєї команди, ми спочатку були факультетською, потім стали збірною КПІ, потім грали у різних лігах, вигравали різні ліги КВН, а потім зробили свою гумористичну студію «Мама хохотала», тож, можливо, все-таки через ліжко виходить. Так. Через кохання, я так скажу. Ну, спочатку було кохання. Так. Потім все інше. З першого погляду. Причому, якщо чесно, Роман взагалі не мій типаж. Мені до цього якось сподобалися абсолютно інші чоловіки, іншої зовнішності. Але коли я його побачила, от просто як у фільмах дивлюся і така думаю, все, він буде моїм хлопцем. Тебе підкорило почуття гумору? Ні, він просто сидів, мовчав тоді за кафедрою. Це була посвята у студенти КПІ 31 серпня 2018 року. Я прийшла студенткою на перший курс, і там є така традиція, посвята, всі знайомляться. От, я там його побачила, що симпатичний брюнет якийсь такий, щось сидить там за кафедрою, я така думаю, все, буде моїм. Мені так подобається самоіронія твоя. Знаєш, я кажу, а через ліжко раз пожартувала, і не ображаєшся, і класно це все преподносиш, клас. Це ж правда. Ну, слухай, людина, яка з гумором по життю йде, то тут все зрозуміло. Ой, зрозуміло. Та просто то така школа життя, коли тебе оці чоловіки кожен день травлять, ти в чомусь на тому прийшла, щось там не так нафарбувалася, чи щось не так зробила, і це завжди така закалка, як закалене скло це, я не прошибаємо. Так, ну, давай тоді поговоримо про те, чи були такі ситуації, мама хохотала, коли дійсно тебе, ну от прям щось не сприймала, можливо, у тебе щось не виходило. Так, такий стресовий можу період. Можу сказати, що вони мене цькували. Я ходила 2 рази на консультацію до пластичного хірурга, щоб ніс собі відрізати. Ого. Тому що вони мене завжди кепкували з того, що в мене дуже великий ніс. От, одного часу він дійсно був більше, ніж зараз, тому що в мене було акне, в мене були шкірні проблеми, там і гормональний фон, і з шлунково-кишковим трактом були проблеми. Там був комплекс. От, і він через атьок був трошки більше. Набряк. От, набряк, так. От, але потім я вилікувала шкіру, вилікувала гормони, і все стало нормально. Почала більше любити себе, почала краще себе сприймати, і зараз все добре, і я полюбила свій ніс. А мені ще цікаво, ти сказала, полюбила себе. От гумор, він допомагає себе полюбити? Так, головне не сильно надавати важливість всьому. Це я читала книжку «Трансерфінг реальності». Wow. Ви знаєте, таку Зеланда. Так. Вона змінила моє життя. Вона трошки така, ну, хтось з неї кипкує, можливо, хто не читав, а хто читав, її дуже так поважають. От, і там про життя написано, я вам дуже раджу її прочитати. От, і якось, коли ти починаєш легше до всього ставитись,
то воно якось все легше і стається. І коли ти починаєш жити не по волі розуму, коли ти думаєш, що ти хочеш, думаєш, як краще, а по серцю, по відчуттям, ти розумієш, що ти хочеш справді, а не що нав'язане. І коли ти починаєш до себе прислухатися, то якось воно все стає краще. Угу. Клас. Так. Ну, ти віриш в те, що думки матеріальні? Звичайно. Так, а розкажи мені тоді нам всім, будь-який випадок із життя, от де ти переконалася на 100%? Ой, нещодавно була така історія. Я приїхала... Ні, добре, це було декілька років назад. Угу. Я приїхала до мами в гості, це спальний район, і там у неї у дворі завжди перекопані труби ці, постійно їх ремонтують. І там така багнюка, я приїхала на наші старі машинці, такі легкі, черівки, мабуть, після ДТП, от, і застрягла там. Дуже пізній вечір, у мене там 2% заряду телефона, грошей взагалі нема, кругом нікого нема, я виходжу, оце я застрягла, думаю, ну все, капець, приплили, і в мене якесь є таке внутрішнє переконання, що зараз якось все воно поремонтується. Якось все буде нормально. Я настільки в цьому впевнена. Я виходжу із машини, думаю, що мені робити. Ну, так. Зараз я можу, звичайно, до мами сходити, але якось я переконана. І тут приїжджає машина, виходить з неї жіночка з таксою і чоловік. Я підходжу, пояснюю проблему, він каже, добре, зараз все поремонтуємо, відпускає жіночку. Підходить до моєї машини, у нього була оця штука, яка піднімає машину. Як вона? Домкрат. Так, домкрат. От, звідкись він у нього взявся, хоча, можливо, це нормально возити. Ну, добре, ну це нормально, це якщо що, от, ну, можна. Але там оця багнюка, і неможливо поставити навіть цей домкрат. Він розводить руками, я бідкаюсь, а він уходить. От, а потім повертається, звідкись взяв якісь доски, підклав під це колесо, ці доски, потім поставив цей домкрат. Загалом він мене витяг. Так. І я йому навіть не змогла заплатити. І в мене навіть не було ніяких там пригощень, якихось там смаколиків. Нічого не було. Він каже, нічого не прийматися. Це буде мені там плюсиком в карму. І я йому, не знаю, інколи згадую про це і посилаю йому багато плюсиків в карму. А він тебе не впізнав? Ні, це було декілька років тому назад, коли ми не так нас впізнавали частенько. Ну, а зараз... Часто пізно? Зараз буває і дуже так приємно якось. От ми нещодавно були на концерті Монатика, і там це було за містом, у такому комплексі, куди можна доїхати або тільки власним авто, або дорогенько на таксі. І там були дуже коштовні такі квитки, мені по бартеру дали за рекламку. Тобто там високий поріг входу був, і там ми теж чоловіком танцювали, і підходили люди, казали, о, я вас знаю, ви мама хохотала, я вас дуже люблю, а ви ще депутат, да? І він каже, так. От якраз плавно хотіли перейти до Роми, до речі, допомогла. Так. Ну, скажи, як взагалі, Рома не жалкує про те, що в депутатах? Дуже цікаво, дуже корисно, я ним надзвичайно горжуся. Він такий молодець, він справді найдобріша, найчесніша людина, яку я знаю. Це так і мило. В нього настільки щирі якісь наміри, і він стільки вже змінює, і він такій кількості людей допомагає. Він багато чого не публікує, але дуже багато людей пише завжди з вдячністю. Навіть нещодавно мені написав хлопець, з якими я років 5 назад посварилася, до речі, через Рому, тому що цей хлопець писав погані коментарі у Роми. Так. Ну, там не будемо вдаватися, і я йому написала, чого ти таке собі дозволяєш, а він з якоїсь такої заздрості, я не знаю, щось таке, отаке гниле дуже писав і неправильно. От, і от він мені пише, вибачається за ту ситуацію, я така, так. Рома, а що таке? Як це так? Щось дивно, щось у лісі здохло. І Рома каже, що я йому просто допоміг. Хоча та людина обливала брудом Рому. І він, незважаючи на це, він про це забув, тому що він допомагає людям, незважаючи
Ні на що. Клас. І він потім, цей хлопець, і у Роми вибачився, і у мене вибачився. І я така, ого, прикольно. Тобто зло і агресію можна побороти перше це сміхом, а потім вже добром. Слухай, ну я все ж таки хочу запитати, сьогодні такий цікавий день, день блондинок, да? Ти світловолоса. Я не знала про це. Ну ти дуже світловолоса, дуже красива. І знаєш, є цей певний стереотип, там кажуть. Ти як до цього ставишся? Я до цього ставлюся легко. Мені набагато простіше, якщо мене будуть приймати тупенькою, і я потім... забула слово. Переконав всіх, що це не так. Про тупеньку я забула слово. Боже, як мені подобається її самоіронія, це клас. Дякую. Ну, краще, коли людина переконується, що а, так це стереотипи, в неї там, вона не тупа, вона там щось якось. А якщо все-таки натупила, то а, я ж блондинка. Тобто, в будь-якому випадку це безпрограшна ситуація, тому що гірше не буде. Набагато... неприкольніше, як по мені, коли людина з себе строїть, півень такий, павлін, а нічого з себе не варте. А на ділі нулик. От я до чого? Щоб від мене нічого не очікували, а я ще здала і тим самим викликала такий трошки вау-ефект у людини, яка від мене нічого не очікувала. Клас. Слухай, це, я тобі скажу, це максимально неочікувана позиція. Ну, реально, я зараз не жартую. Я розумію просто, що усі блондинки, яких я знав по життю, і тепер Аню Гресь, це тільки образ блондинки. Тому що, як тільки ти починаєш про щось говорити, ти там просто в шоці. Ну, типу, я не блондин, але мені отак от... все. Питань нема. По полицях розклали. І дуже класно, що от саме такий підхід. Мене цікавить плани на майбутнє. Плани на майбутнє наполеонівські. Я завжди генератор ідей. У мене завжди мільйон ідей, у мене мільйон нереалізованих бізнесів. Я там і купальники свої хотіла запускати, і зараз в мене там в розробці. Я там, знаєте, хочу запускати купальники, я пошила собі, знайшла багато відгуків, там всі мені пишуть, боже, які красиві купальники, я теж такі хочу. Я собі беру ці замовлення, відшиваю ночами, тому що я тоді спала і на роботі такі офісні працювала, і знімалася, і ночами шила ці купальники. От, і в мене там купила обладнання, купила тканину, і потім все, не вистачає на це часу, я якось так його заморожую, і така думаю, ну завтра, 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 оце вже завтра, десь років 5 бувається. Зараз теж я вже накупила нову тканину, у мене там є домовленості, я вже два рази розробляла логотип, вже нібито бери і роби, вже навіть там є потенційні клієнти, які там подружки мої, які завжди питають, коли же, я вже хочу купити, просто почни це робити. А я така, ну та-та-та-та-та, от на наступному тижні, от на цьому я все дороблю, тому що у мене купа недороблених ідей, купа там Інстаграм хочеться вести, і Ютуб в мене канал є, і там хочеться теж, і дитина в мене є, і блоги, і Рома, чоловік, і там подорожі, і стільки всього хочеться робити, не вистачає на все часу, а ще інколи буваєш, просто сидиш купа справ, і ти просто в шоці від цієї купи просто сидиш, і гортаєш стрічку Інстаграма, тому що якось, коли ніби стоїш на місці, то не треба вибирати, чому приділити час, і таким чином стоїш на місці. Тому що ти не обираєш, куди ти йдеш, і одночасно відкидаєш інші проекти, але і нічого не обираєш. Я і сортую сміття вже більше 2,5 років, і якраз в мене зараз, я накупила за скільки, 3 місяці сміття, і хочу теж зробити великий соціальний проєкт, зробити фотосесію з сміттям, більше доносити до людей про необхідність цього всього. Можливо, щоб наші піарники студії «Мама хохотала», кудись там журнал передали ці фотографії. Можливо, залучити зірок, тому що я дуже багато людей знаю,
знаю. Дуже зі всіма там, ну, якось так, якісь такі приятельські відносини, такі теплі. От, бери просто і роби. От, просто треба брати і робити, але от знову брак часу і якось, ну, треба зараз, ой, там, манікюр, ой, інтерв'ю, ой, там, пост треба, ой, дитина, ой, ну, завтра-завтра, і оце так все відкладаю. І донором хочу стати, якщо ніяк не дійду. І, що там, і в мене є там благодійний аукціон моїх речей, які я теж не ношу, і я за екологічне споживання, ну, викидати це взагалі не екологічно, комусь віддавати на благодійність, я раніше таке робила, але зараз у мене трошки підвищився статус речей. Ну, не скажу, що це там якийсь прям люкс, ну, там навіть якась Зара, то мені хочеться, щоб... не можна називати, мабуть, фірми. Сьогодні свято, все нормально. Ну, якась брендова річ. Не факт, що вона в цьому благодійному магазинчику знайде ту свою власницю нову. І тому я створила сторінку в Інстаграмі, де я в аукціонному такому методі продаю цю річ, і потім ці гроші переправляю теж на благодійність, конкретно теж туди, куди я знаю, туди, куди я перевірила, а не так, що просто якомусь фонду, не знаю, куди там підуть ці гроші. Ну, коротше, я так, щоб ви... Яка ти різностороння і класно. Дякую. А енергії скільки? І це я спала 4 години тільки. Це просто кава. А можна, будь ласка, нам ось цей еліксир? Еліксир, так. 4 години і такий, ух! Мене просто дуже заряджають зйомки. От коли я сиджу дома, просто сиджу дома, в мене починає взриватися мозок, у мене все погано, я нікчема, все там, ой, все життя, біль. А от коли в мене такий графік, коли в мене купа планів, я купу встигаю всього, у мене з'являється ще більше енергії і от такий, як моторчик. Ти ще й встиг до нас на одне шоу завітати. Так, ну, на шоу «Валевське шоу». Так. Ань, ну, у нас зараз той момент, якого ми, звісно, не сильно чекали. Ми повинні завершувати прямий ефір. І класно, що ми завершуємо його з тобою. Але вдвох. І це дуже круто, тому що ти своїм позитивом зараз максимально заряджаєш. Давай ми зараз спробуємо, не знаю, на всі камери нашої студії направити твій позитив. І так, щоб у людей сьогодні понеділок розпочався легко, і попереду за цей робочий тиждень вони встигли купу справ. Секрет прекрасного настрою від Ані Гресь. О! Любіть себе, будьте добрими, поламалася. Перемотка. Цього не було, клік, як в матриці, хотів сказати. Люди учуються, все зламалися. Бажаю вам всього найкращого, любіть себе, робіть все по волі душі і серця, і буде вам щастя. Ура! Ну, правда ж вам сподобалось відео, яке ви тільки що подивилися? До речі, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато актуальної інформації. Обов'язково підпишіться. Найцікавіші події, найяскравіші гості і дуже теплі та приємні розмови. Тому будьте з нами, дзенькніть на дзвіночок, щоб бути завжди в центрі подій. We'll be right back.